8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ризик нападу Росії зростає попри всі дипломатичні зусилля. Про це в ефірі американського телеканалу CNN заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, Москва й далі скупчує війська біля українських кордонів. Столтенберг наголосив, що Росія – агресор, а Україна має право на самозахист, тож її слід підтримувати. За попередню добу на сході країни 3 порушення режиму тиші. Неподалік Пісків і Світлодарська ворог обстріляв українських захисників з протитанкових гранатометів. Біля Невельського скинув на наші позиції гранату. Втрат серед військовослужбовців немає. Докладніше про події на фронті Ігор Левинок. Вони зараз наразі сооружають нові позиції. Противник до чого готується. Ділянка фронту неподалік від окупованої Горлівки. Наші військові спостерігають зі своїх шансів, як укріплюються і облаштовуються ворожі позиції. Супротивник не ховається, копають навіть у дощ. Вони копаються, видно, коли. Іноді там теж бревна носять. Може, чекають, що ми може, будемо на них наступати, або вони будуть на нас. В окопах на цій ділянці фронту оборону тримають наші морські піхотинці. Тож, щодо шансів ворожих сил, тут відповідь одна. Ну, вони взагалі сюди не просунуться, і я думаю, що шансів у противника немає. Військові розповідають, що зараз тиша, але вона вельми підозріла. І в цей момент ворог споруджує свої обладнання, свої укріплення. І працюють ворожі снайпери, тож треба бути обережним. Працюють. В основному снайперів і працюють. А загалом хлопці кажуть, ворог принишк. Принаймні великі калібри мовчать. Та усе ж дрібні капості з того боку такі влаштовують. А що для армійців дрібні капості? Морпіхи жартують, мовляв, це зрозуміє тільки військовий. Слухайте, ну насправді за 8 років війни ми настільки звикли до якоїсь там черги з автомата, що воно вже за обстріл навіть не рахується. І тим паче обстріли зазвичай носять провокативний характер, щоб зав'язати нас на бій. Тобто це означає, що вони стріляють там не кудись там конкретно чітко в бійничку чи ще щось. Вони просто стріляють в сторону наших позицій, щоб ми почули свист куль над головами і почали стріляти у відповідь. Та хлопці кажуть, налякати морпіхів нереально. Едуард із Запоріжжя захищає Україну від початку війни на сході. За плечима Іловайськ, бої під Маріуполем. У мене є старша донька, її звати Єва, їй вже ось буде в цьому році 9 років. От. Вона, в принципі, да. Я пішов, їй було 10 місяців. Нині Едуард батько вже 3 дітей і каже, саме заради них він і зараз тут. Я люблю вас дуже сильно. Слава Україні, ми переможемо. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, телеканал Інтер. Ситуацію довкола України обговорили лідери Франції, Німеччини та Польщі. Веймарський трикутник, так називається неформальне міжнародне об'єднання 3 країн, наголосив на дипломатичному врегулюванні конфлікту. За словами німецького канцлера Олафа Шольца, Європі потрібні деескалація та мир. Президент Франції Еммануель Макрон, своєю чергою, зазначив щодо продовження діалогу з Росією. А очільник Польщі додав, що дуже стурбований через нарощування військових сил Федерації поблизу українських кордонів. На мою думку, це найскладніша ситуація, з якою зіткнулися НАТО та Європейський Союз з 1989 року, або принаймні найскладніша, в якій опинилася Європа з початку 90-х. На найближчі тижні у нас прості завдання. По-перше, уникнути війни. Мир і стабільність на європейському континенті – це наш скарб. Тому наш обов'язок – зробити все, щоб його зберегти. А по-друге, зміцнювати і захищати в усі часи єдність європейців. Зміна місця реєстрації, довідка про несудимість, техпаспорт і ще з десяток нових послуг з'являться у додатку «Дія» найближчим часом. Нові можливості державного застосунку презентувало Міністерство цифрової трансформації. Окрім того, запрацювала ще одна послуга – опитування. Перші запитання – найкраща послуга «Дії» та назва нового проєкту, після втілення якого у кожного вакцинованого пенсіонера має з'явитися смартфон. 2 роки тому ми запустили курси цифрової грамотності для людей похилого віку. А навесні запускаємо нову велику державну програму. Всі охочі вакциновані українці старше 60 років отримують безоплатний, якісний, сучасний смартфон і пільговий тариф.
Україна розширює локдаун. З опівночі п'ятниці до червоної зони перейдуть ще три області – Закарпатська, Хмельницька та Луганська. Наразі червоні – Івано-Франківська та Рівненська. За минулу добу понад 34 тисячі інфікувань коронавірусом. Померли 255 людей, одужали близько 15 тисяч. Лідери за кількістю хворих – Київ, Одеська, Львівська і Харківська області. Коли рятувальник не лише за фахом, а й за покликанням. У Дрогобичі на Львівщині працівник ДСНС витяг людину з пожежі, хоча й був не при виконанні обов'язків. Чоловік сидів із друзями в кав'ярні, коли в сусідньому будинку спалахнула пожежа. Вони одразу кинулися на допомогу. Скількох врятували і як вони почуваються, Христина Гашенко знає. Пожежа виникла в квартирі на третьому поверсі багатоповерхівки. Помітивши задимлення, Андрій викликав колег-рятувальників, а сам із друзями, не гаючи часу, кинувся до будинку. Я прикладав мокрий рушник до обличчя. Оскільки, ви бачите, яка довжина коридору, і дим не мав куди виходити, що все йшло на вихід до дверей. Вогонь швидко поширювався. Сусіди кричали, що всередині нібито є дитина. Тут критички були, що з дітьми, бо то... Діти малі. То дітей на вулиці все виходило, четвертий поверх, п'ятий. Я чув тільки скавуління, таке, як скавуління, не знаю, це інакше. Телефон світив і на колінах повз від дверей, повз по стіні, шукав. І вже от тут по звуку почув, що тут хтось є. І заліз далі, побачив там мужчину. Посеред квартири лежав чоловік. Андрій підняв його і допоміг вибратися на вулицю. Він кинувся, допомагав хлопець, дуже-дуже допомагав. Певно, що геройський, чому ні? Дуже вдячні за такі, щоб чим більше таких людей було. Тим часом приїхала бригада рятувальників. Із третього поверха рятувальники по висувній драбині спустили із задимленої квартири п'ятимісячне дитя, а також її батьків. По автодрабині вогнеборці із четвертого поверху спустили 9-річну, а також 12-річну дитину. Загалом рятувальники евакуювали 9 людей, полум'я вдалося швидко загасити. Серйозно постраждав власник квартири, в якій спалахнула пожежа. Його одразу доправили в реанімацію місцевої лікарні. Стан є критичний. Об'єм, площа пораження є надзвичайно велика, 70%. Плюс опіки дихальних шляхів крайні важкої степені. Проводяться йому заходи просто життєзабезпечення зараз на даний час. Сам Андрій героєм себе не вважає. Каже, це його робота навіть у вихідний день. Іншої думки в головному управлінні ДСНС Львівщини. Там уже готують необхідні документи, аби подати Дрогобицького рятувальника на лауреата всеукраїнської акції «Герой-рятівник року». Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львівська область. 4 тонни кокаїну з борту напівсубмарини конфіскували колумбійські правоохоронці. На 15-метровому судні, здатному занурюватися під воду, виявили 200 мішків наркотику. Вартість такої партії на чорному ринку сягає 150 мільйонів доларів. 4 людей, які перевозили нелегальний вантаж, затримали. Я зазначу, що Колумбія десятиліттями бореться з наркоторгівлею, але залишається найбільшим у світі виробником кокаїну. Ми запобігли вживанню понад 10 мільйонів доз по всьому світу. Не дали потрапити в руки молоді і не допустили створення цілого покоління наркозалежних, які померли насильницькою смертю від передозування. Рекордна кількість снігу випала в кількох японських префектурах. Так, у місті Майбара намело 62 сантиметри снігу, а в Саппоро – 60. Такі снігопади для цих країв найбільше за всю історію спостережень. Через це у містах частково паралізований рух транспорту. Тамтешні метеорологи попередили місцевих жителів про можливість сходження лавин і закликали за можливості не залишати власні оселі. Нині на місцях працюють десятки одиниць техніки, проте через невпинні снігопади розчистити дороги поки що не вдається. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.